Незважаючи, що на календарі вже розпочалася друга половина березня, Закарпаття, як і майже всю Україну, охопила справжня зима. Різке похолодання супроводжувалося шквальним вітром та сніговими заметами, які залишили після себе неприємні наслідки. За словами синоптиків, така зміна погодних умов спровокована приходом в область активного циклону, який був заздалегідь прогнозований. Саме тому напередодні гідрометцентр оголосив про погіршення погоди та штормове попередження. Ми це чекали. Через Карпати проходил активный циклон. В результате этого было, ну вы сами видели, в общем-то, довольно сильные снегопады. В некоторых местах они, интенсивность снегопадов за 12 часов достигала 20-30 миллиметров. То есть это, ну, грубо говоря, прирост снегового покрова примерно так вот где-то 20 до 30 тоже сантиметров. Было усиление ветра, все это, соответственно, наделало достаточно много бед. Температура повітря на рівнині вночі досягала позначки до мінус 10 градусів нижче нуля. Зима спостерігалася в області практично до середини тижня. В ці дні опади у вигляді снігу продовжували засипати всю область. Що ж до температурних режимів, то кожен день ставав теплішим та врешті перейшов позначку плюс. Вночі ж зберігався мороз. Мінімальні температури на низинній території області будуть опускатися до 8, а может быть и 10 градусов мороза, то есть самые холодные ночи будут с 21 по 24. Самый пик пока по нашим расчетам будет на 23 число, ночь. То есть минимальная температура в пределах 8-10 градусов мороза. Максимум на равнине, я пока только про вот низинную часть говорю, ближайшие два дня 0 плюс 2, следующие два дня плюс 2 плюс 4, до 26-го, 27-го постепенне повищення до 4-6 градусів тепла. І хоч зима не була надто суровою, закарпатці в очікуванні весни. Кажуть, кожна пора року по-своєму особлива. Однак ніщо не може так милувати око, як пробудження природи після зимового сну. Ми дуже чекаємо весну, особливо з тим газом, з тими платіжками. Да, весну чекаємо. Комфортніше завжди весною, коли розцвітає все, комфортно туди. Літо, ну, кожна пора року має свої причуди, свої за, свої проти. Кому як? Ну, я вже очікую тепла, звичайно, тільки дуже розстроєна, що там буде болото зараз, зараз все буде танути, всі ями будуть знову відкриватись. Ну, а так тепла більше хочеться, звичайно. Уже трошки втомилась від такої зими. Однак аномальні погодні умови – не найкращий варіант для місцевої флори. З настанням березня весна почала вступати у свої законні права. Тож природа день за днем прокидалася від зимового сну. Першоцвіти вже радували закарпатців та туристів. Та біологи заспокоюють, хвилюватися не потрібно. Рослини, як і природа загалом, готова до таких екстремальних умов. В принципі, для них це не є чимось таким екстремальним, то вони відновляться, вони, якщо на цей рік, скажімо, трошки які померзли, значить цибулини лишилися. Тобто, в принципі, все для рослин буде нормально, зараз іде потепління, вони знову вийдуть. Тим більше, що більша частина Закарпатської області під снігу не виходила. Тобто, рослини спокійно і далі собі перезимовують, так що переживати на цей рахунок не варто. Деякі рослини пристосовані до морозів, тобто, у них є фізіологічні процеси, які запобігають їх замерзанню, якщо цей. І вони просто перечікують тепло. Фахівці наголошують багатьом рослинам, які зараз ростуть в нашій області не один, навіть мільйон років. За цей час вони пережили декілька льодовикових періодів, що не завадило їм зберегти свій вид до сьогоднішніх днів. Більш небезпечною для флори є не аномальні погодні умови, а, як показує, на жаль, практика, самі люди, констатують біологи. Для них більш шкідливо все-таки пряме винищення людиною. Тобто, коли людина цілеспрямовано йде в природу, винищує ці рослини, не дає можливість розвиватися, це набагато шкідливіше, ніж там невеликий сніг, який вернеться. Тим часом Закарпаття сподівається, за день-два зима відступить і настане повноцінна весна.